Я презентую топік про win-loss аналіз. Трішки про мене ж два слова. Це те, що видає в запиті про мене в фотографіях, в тексті там скучніше. Я колись мав PhD в біології, 5 стартапів, з них 3 зафейлених, 2 чуть-чуть прибуткові, верніше, один подолав breakout, break point. Break-even point, боже, треба було говорити англійською. Останній був навіть трішки прибутковий. Зараз я є продакт-менеджером на SoftServe і CEO своєї власної компанії, яку власне розвиваю зараз. Бачите, який SoftServe крутий, і він може наймати директорів. Насправді в нас лише стартап такий, який ми розвиваємо і досить успішний. Що таке win-loss? Та? Win-loss – це вау, сексі! Та? Win-loss – це є ефективно, та? І з тексті їх ефективно – це виходить smart. Та? Тому що я є дуже лінивий, і я це називаю smart, та? Тому що я стараюся робити чим поменше, щоб отримати чим побільше результати. І, власне, win-loss – це є один з таких методів, які це дозволяють. Оскільки тут, напевно, ну, десь є мій шеф з SoftServe, то я заміню картинку смарт на оцю, яку ви вже бачили, так? Шеф, це для тебе, я не знаю, чи є Роман, десь там є. Отже, так що таке win-loss? Win-loss – це є аналіз останніх виграних ділів, останніх покупців, які купили ваш продукт, або які не купили ваш продукт, але які збиралися його купляти. Така цікава річ, що найкращий win-loss – це є той, який проходить 2-3 тижні після прийняття рішення клієнтом. Тут така штука, що win-loss не можна робити до того, як клієнт прийняв рішення. Тому що він впливає на рішення, ви отримаєте абсолютно інші дані. Якщо ви після 2-3 тижнів будете опитувати, то клієнт вже буде пригадувати щось інше. Тобто він може давати вам несправжні дані. Що ви взнаєте? Ви взнаєте, чому клієнти обирають вас, або чому клієнти не обирають вас. Так? Типу, причому втрачені клієнти – це є нормально. Типу, якщо ми думаємо, що 100% наших клієнтів мають купляти наші послуги – bullshit. Та? Тому що це є нормально, коли якісь клієнти втрачаються. Навіщо він використовується? Щоб вдосконалити той процес продаж на тій ніші, на якій ми працюємо прямо зараз. Так? Як він допомагає? Він допомагає зрозуміти клієнта, як він обирає, як він приймає рішення і аджастити нашу компанію, нашу фірму під потреби і процеси клієнта. Тут така річ ще одна, що у win-loss важливо, коли аналізуємо, чому ми виграли і втратили клієнта, аналізувати не продажника і не нашого диджитал-маркетолога, а аналізувати процес. Це є одна з ключових помилок, які роблять при цьому. І для чого його не можна використати? Його не можна використати, щоб знайти нові ніші на ринку. Тому що win-loss дає вам розуміння, як виграти цю нішу, яка прямо є зараз. Коли його можна використовувати? Коли ви хочете... Взагалі, win-loss, як для мене, це є досить унікальний такий метод, який можна проаналізувати. Це є просто підхід в житті. Це є підхід отримання зворотнього зв'язку. Щось вийшло, отримали зворотній зв'язок чому. Не вийшло, отримали зворотній зв'язок чому. Тобто для аналізу сейлу, для аналізу HR-у, тобто мало які компанії в Україні використовують win-loss до аналізу HR-у. Підніміть руку люди, хто змінив хоча б одну компанію, типу, на яку працював. Є-є-є. Коли ви йшли з тої компанії, вас запиталися, чому ви пішли? Підніміть руки. Окей, а підніміть руки ті, хто сказали дійсно причину, чому ви пішли, і компанія змінила щось в себе.
Окей, тобто всі, так? Тобто ключова в Вінлос-аналізі, що він використовується для того, щоб змінитися. Тобто не зрозуміти, чому клієнт дебіл, так? А змінити свою компанію, щоб продати цьому кльовому клієнту більше. Тобто це є Evaluate HR. Я особисто використовував це для вінлосу свого особистого життя. Я коли розлучився, то я зрозумів, що типу, чуть не то, так? Типу, де те, що ти я провтикав? Я почав розуміти, на яку, як продакт-менеджер, на яку нішу я орієнтуюся, та, хто є моїм таргет-покупцем, та, кому я хочу продавати, які в нього потреби, і далі йшов по ліну. Та. Підходив, знайомився, щось виходило, але не виходило, ага, запитував, що вийшло, що не вийшло. Але тут є, типу, увага, вінлос треба робити правильно. Типу, і я вам скажу, працюю. Я одружився 3 тижні тому. Чи то 2. Дякую. Окей. І, в принципі, його можна використовувати будь-де. Тепер, як його робити? Тобто, книжка пише, що є 3 стадії. Та? Прех-інтерв'ю, інтерв'ю і пост-інтерв'ю. Who cares? Та? Типу, just do it. Найважливіше – це його робити. Це запитувати в клієнтів і робити висновки. Як ви це будете робити, це вже там бантики. Та? Тобто головне, що ви вінлос робити будете, це вам дасть 80% результату. Далі, як його робити? Перша стадія найважливіша. Це зрозуміти, яку саме нашу проблему ми хочемо вирішити. Чи ми хочемо збільшити кількість покупців, чи ми хочемо підвищити customer intimacy, чи ми хочемо збільшити середній чек. Від цього буде дуже залежати запитання, які ви будете ставити. Це є, ну, оце є фейлять на цій стадії 90% людей, які роблять вінлос аналіз, що вони не чітко розуміють свою ціль. Другий етап – це є зрозуміти, кого саме ви хочете опитувати. Вінлос тільки тоді успішний, коли він призвів до якогось результату в грошах, або в ризиках, або в чомусь справжньому. Просто вінлос сам для себе, він є не потрібний. Окей. Я розказав такий basics, як проходить вінлос-аналіз, і тепер ми є чемпіонами вінлос. Ха-ха-ха! Та? Дуже прикольно. Але чим мастершип відрізняється від просто proficient, тим, що або від типу мастер, від якогось підмайстера, та? Те, що підмайстер знає, як воно має бути, а майстер знає, як воно може фейлитися і робить щось проактивно, щоб цього уникати. Окей. А тепер повертаємося до теми нашого top 5 reasons to fail. Loser. How to become loser. Як ви думаєте, яка є можливість зафейлити вінлос? Хто дасть відповідь, получить мандаринку. Ні. Ні. Тому, може, ви підете до іншого. Але це добре, в принципі, запитання. Типу, як вмовити клієнта, щоб він відповідав. Але, та чесно, але 95% клієнтів з мого досвіду, якщо ви приходите і кажете, блін, чувак, ми тобі не змогли продати, ну, але ти такий важливий для нас був, ну, я не розумію, чому, поясни, так? Один із можливих фейлів, який може бути, ви не заіджастіли питання під конкретну персону, під аудиторію. І ви втрачаєте можливість через те, що запитуєте неправильні запитання, і ви можете не дістати необхідну інформацію для аналізу. Окей, можливо, так. Перша мандаринка goes. Окей, ще? Давайте, одне я, одне ви. З моїх спостережень, перше, що це є
to think that we have no competitors. Ми завжди маємо competition. Типу, і якщо ми у Вінлосі не запитуємо, з ким ми конкурували, типу, то ми фейлимо. Наприклад, я не пригадую, який це був. В мене один з стартапів продавав квитки в театри міста, і у Львові є один театр, який продає, ну, тобто є один дитячий, який продає квитки дітям до десь до 4 років, а потім один дитячий, який від там 3 до 15 років. І я говорив з директором, хто ваш конкурент в цього театру, який старшим дітям? Хто ваш конкурент на ринку? А він каже, нас нема, ми єдиний театр, який продає квитки, який робить вистави таким дітям. А я кажу, bullshit, тому що ви конкуруєте з ким? Прошу? З кінотеатрами, з чим ще? З комп'ютером вдома. З комп'ютером, так. Тобто з іншими можливими часами проведення. Тобто це є основний фейл, через що більшість фейлять. Тепер ваша ще одна відповідь. Яка іще причина може бути зафейлити? Ну, казали про це вже. Тобто, зазвичай клієнти, якщо вони pissed off, то вони таку правду матку валять. Може бути таке, що одному клієнту важливо, а другому це не має значення. Так, дуже добре, дуже-дуже добре. Є-є-є! А як вас звати? Друга мандаринка пішла к Андрію, хлопаємо. Я перша, пробачте, я забув похлопати, хлопаємо перші ще. Окей, таке є можливо. З мого досвіду, якщо ви хочете зібрати дійсно такі більш-менш комприхенсів відповіді від клієнта, від клієнтів, скільки потрібно провести інтерв'ю, як ви думаєте? З клієнтами, щоб отримати таку... Та скільки опитати клієнтів, щоб отримати більш-менш правдиву відповідь? Прошу? Десяток, 20. Та, і ще? Так, це точно правильна відповідь. І ще ж ви казали щось. З мого досвіду, різні клієнти, тобто, якщо в нас є різні ніші, в них є різні потреби. Тобто, інколи є різні цільові аудиторії, які купують один і той самий мій продукт. І з мого досвіду, щоб отримати десь плюс-мінус 100% там проблем, які клієнт має з нашим сейлс-процесом, то потрібно опитати близько 10 клієнтів. Щоб отримати 80% всіх проблем, то потрібно опитати мінімум десь 5 клієнтів саме з цієї цільової аудиторії. Але саме з цієї цільової аудиторії. Це є такий емпіричним методом, так. Мандаринка йде в зал достроково. Хлопаємо. Я Євгене, дякую. Так, тобто, виходить так, що це мають бути відкриті запитання, і я потім про це трошки розкажу. Тобто, друга проблема. Опс. У нас щось. Can't install updates. Опс, сорі, тут запустився Windows Updates. Є. Тобто другою такою проблемою, яка є найтиповіша і найбільша, це є Delegate Win-Loss Analysis to Sales. Чому? Тому що сейли, які продають,
вони є заангажовані в цьому. І у вас буде дуже-дуже неправдива відповідь по лос-аналізу. В клієнта має запитувати людина, яка не була присутня під час продаж і під час деливері. Тобто це має бути хтось абсолютно стороння особа, яка приходить і каже, я не знаю нічого про тебе, друже. Ну, насправді знаю, але тому що в мене не там дані є. Та? Але мені важливо запитати в тебе. От тільки тоді будуть правдиві відповіді. Тут ще така штука, що сейли не дуже хочуть, щоб ми робили лос-аналіз. Як ви думаєте, чому? Тому що вони бояться. Та? Тому що в кожного сейла є якісь фейли. І тут важливо їм донести. Перше, що ми не їх евалюєтимо, а ми евалюєтимо процес наш сейловий. Так? І друге, це те донести, що вони вам не повірять спочатку. Believe me. Ну, мої принаймні не вірили. І тут донести їм те, що спочатку ми аналізуємо wins. Тобто, а про losses я навіть не говорив, так ти показав, що ну і може там колись losses, може в майбутньому десь. Отже, і тоді, коли я там на протязі там, 2 тижнів приходив до стейла і казав, з цим клієнтом ти мужик, та, справився. Ну, чи там крута човіха, типу, в залежності як до кого, та, то він розслаблявся, і йому тоді легше було йти, коли ми аналізували losses. Далі, третє. Perform too few interview. Ми це обговорили. Далі. Evaluate people instead of processes. Тобто це те, про що ми сказали. І останнє, це є дуже типово для українських компаній. Це що? Send surveys. Підніміть руку ті, хто оцінював Приватбанк по їхніх дзвінках і так далі. Підніміть руку, будь ласка. Окей. Дякую. Підніміть руку ті, хто бачив, що Приватбанк щось імпрувнув після цього. Єй! В нас є один чемпіон. Я, на жаль, мандаринки не маю. Вже все скінчили, як кажуть, на Західній Україні. Чому? Тому що surveys – це є закриті питання. Ви ніколи не отримаєте правдивих відповідей. Це, як я казав пан Євген, це є розмова. Це є розмова із відкритими питаннями. І не про які фічі вам сподобались, та? А про те, що вас боліло. Типу, із відкритими запитаннями про ваші проблеми, з якими проблемами ви стикнулися в продажі, в процесі продаж. Та? Про що? Так. Тому що закриті запитання клієнта наштовхують вже на якісь відповіді. Так? Тобто, і він думає, а, ну да, напевно, та, напевно це мало значення. А насправді йому по барабану. Як, наприклад, коли в мене було такі два інтерв'ю таких типових, одне ми провели по тому скрипту, який мені нав'язали, та, і я типу, питав, яка фіча вам сподобалась? Кнопочка справа. У вас є фічі? А коли ви видаєте відкриті запитання, і саме про бізнес, про особисті переживання, хто вплинув на його рішення? Та? Що ми могли би зробити, щоб ви прийняли інше рішення тоді ще колись далі? Та, будь ласка. А, вопрос простой. А когда у вас digital engagement, да, і клієнтів сотні или тисячі, к которым ви обращаєтесь, как, о каком живом разговоре вообще идет речь? Ну, я в таких випадках, в мене в одному з бізнесів було так теж, тобто це був мас-маркет, тоді ми випадково, ну, тобто я лінивий, як казав, так? Тобто я опитував тих, хто самі дзвонили, я просто раз у 3 місяці брав на себе саппорт продукту. Тобто
Я просто змінювали номер телефону на сайті, і раз в три місяці на протязі тижня можна було мені прямо задзвонити в будь-який час дня і ночі. Діставало страшно, але тоді йде жива комунікація з клієнтом. Раз. Друге, що можна робити? Це просто обирати рандомно там 5 клієнтів в цільовій аудиторії і їм дзвонити. Тобто я не дуже люблю дзвінки, тому що вони дають меншу ефективність. Але спершу, верніше інакше, спершу ми писали імейл, чи можна з вами поговорити. Потім вони згоджувалися, я їм дзвонив, і ми тоді спілкувалися. Та. Уточню, ну це вже для клієнта, які дають фактов. Ну не етап реєстрації, відхвалювання, не етап реєстрації, скажімо так. Ну, дивіться. Ну, дивіться, ну, тобто тут є здоровий глузд, так? Тобто, якщо ми можемо отримати дані клієнта, то можемо, якщо ні, то ні. Я не вірю в фокус-групи. Окей, вірю, але вони мають обмежену дію. Тобто, вони дають трішки викривлене чуть-чуть уявлення про клієнта. Як я пробував робити, я старався робити... Підніміть руки, хто знає, що таке AARR-маркетинг. Окей, обов'язково. Це просто для продакт-менеджерів запишіть. Це просто must know. Це є AARR. Це є піратський маркетинг. Це є customer acquisition, customer activation. Це є revenue, retention і referrals. Я просто робив так, щоб customer activation ще був перед revenue. І щоб вони тут нам залишили коли якісь свої контакти. Або телефон, або мейл. Воно дуже гарно працює. Окей. І ще питання по цьому? Це є acquisition, activation, revenue, retention і referrals. Ну, це, ця модель маркетингу запропонована була, здається, за засновником 500 стартапів бізнес-інкубатора. Тобто, ну, вона мене просто пре, тому що вона просто описує весь процес роботи з клієнтом. Без трикутників Коттера, так далі, далі, далі. Да? І без всього цього маркетингу машини, яку ми колись вчили. Окей. Winners! Як бути вінером? Тобто, ну, треба хоч щось зробити таке приємненьке, так? Одне це є. Слухати 95% часу. Тобто, чим менше ви говорите, тим краще для вінлос-аналізу. Так? Це теж одна з способів зафейлити, коли ви 3 хвилини задаєте питання, а потім клієнт каже. Так. І є, я завалідував свою ідею. У мене 90% типу валідейшена. У мене 90% customer base будуть купляти мій продукт. Окей, тепер топ 5 questions to ask. Які запитання давати? Які топ 5 questions? Що ви думаєте, є топ 5 questions? Євген? Як ви його побачили, що ви відчували, коли ви його купили чи не купили? Ну, відчували це більше для personal life, win-loss analysis, але так, та. Це я жартую, але дуже вірно, тобто як ви нас знайшли? Які ще альтернативи ви розглядали? Чому прийняли таке рішення? Чому не інакше? Хто впливав на ваше прийняття рішення? Розкажіть про весь процес покупки. Оце є найважливіше. Про весь процес. Тин-тин-тин-тин. Як ми це проходили? І так далі. Насправді немає 5 топ questions. Я вас обманув, так? Це була така завлікалова, щоб ви прийшли і щоб ми про це з вами
поговорили. Чому немає? Тому що до кожного кейсу, до кожної цільової аудиторії це будуть свої питання. Головне зрозуміти клієнта. В мене така фраза є, що ми маємо зрозуміти клієнта і зрозуміти його процес покупки і його цінності і мотиви в прийняття рішень краще, ніж він сам себе розуміє. І тепер ми тепер champions of the win-loss. Yeah! Дякую. Питання таке. Ви сказали, а як можна мотивувати клієнта, коли він не купив? А як мотивувати, коли він вже купив, вже довольний? Як його заставити виділити час і сили на це? Вроджений шарм, тваринний магнетизм? Якщо він не знає вас особисто, не чує ваш голос, а чисто листом по інтернету? Ну, дивіться, це тобто кожен клієнт любить, коли він розуміє, наскільки він є важливим. Тобто кожна людина любить, коли вона важлива, корда, да? Тобто що, і коли її слухають, і коли в неї розпитують про неї, люди чекають, поки в них запитаються, ну як ти, як ти, як твоє життя, що в тебе сталося, ну як ти. Люди, та вони затикатися не будуть. Тобто головне це отримати оце перше, first initial trust, щоб він згодився виділити хоча б якийсь час. В мене не працюють такі трікс, що коли я кажу, що чи могли б ми отримати short meeting with you? Потім я букаю 30 хвилин, в календарі людина отримає Yevhen-інвайт на 30 хвилин, розуміє, що це не short meeting, а це просто meeting. А потім, коли вона розговорюється, часто в мене десь 50% мітингів в мене затримуються. От один раз розтягнувся з Chief Business Development Officer, якого капець немає часу, ми букали, ледве вбукнули 30 хвилин через його секретарку. Ми проговорили годину 15, він спізнився на зустріч. І сказав, давайте ще зустрінемося, скиньте мені її секретарці, щоб ще один зробити мітинг. Тобто я стільки тоді інфи отримав. Тобто, але головне це отримати цей перший траст. І ще? Так. А в мене ви сказали те, що треба змінювати от скрипт по ходу, поки ти навчаєшся, коли інтерв'юєш от людей. Є один такий продакт в Америці, і він завжди казав, що коли ти, наприклад, складаєш скрипт попередньо перед тим, як починаєш проводити інтерв'ю, ти не краще його не змінювати от відразу після кожного інтерв'ю, а виділяти, наприклад, от перших 10 людей ти провів по скрипту, зробив собі якийсь фідбек. Потім вже його змінюєш і на інших 10 людях проводиш по іншому скрипту, щоб якось от дані, грубо кажучи, ти їх міг аналізувати, потім якісь поїти на між. Згоден, дивіться, тут є проблема, щоб мати консистенці, тобто, щоб мати відповідь більш-менш на однакові запитання. Як я роблю? Я з перших інтерв'ю, спасибі, змінюю скрипт з перших 5 інтерв'ю, розуміючи вже, куди треба дрілдаун робити, тобто, де є найбільший pain point, де треба найбільше розрозуміти клієнта, а далі я просто його фіксую. Тобто працювати по ліну – це не означає бути амебою безхребетною. Да? Це означає вчитися. Чекайте, я відчуваю себе дуже тепер перед камерою серйозно. Давайте якусь таку позу зроблю. Окей, ще. Дякую за дуже цікаву практику. Спасибі. І питання. Так. Збір інформації, даних – це вже дуже класно, це дуже потрібно. Але я думаю, ми всі стикалися з ситуаціями, коли у нас є дані, та ми не трекаємо їх ефективно, і потім ми фактично не можемо їх використати. Тож, taking your example with private bank. Yeah.
maybe they got interesting insights and it could be used in your product, in their product, but they just haven't tracked it good enough. And so anyone haven't actually had a chance to use them. So how are you tracking all the information you're getting from the customers? Okay, so I'm the different speaker from the previous one. So I was not about the private bank, but about this example, yes, I have such problem. I didn't solve it yet. But what I do, you can't do everything in this life. You should prioritize. If you are doing everything what you want, it means that you have two. So I prioritize, I select one or two points to improve, and I track how we get better in these two or three fields. And 6 months later, I track how we improved it. And we do another win-loss analysis with clients and understand. Because when you solve some problem that was crucial, some other problems start to be crucial. So it is just like endless process. Тобто це є такий невичерпний процес вдосконалення, тому що, окей, дивіться, прийшла до вас дружина і каже, любий, там такі чоботи, Боже, там такі чоботи, от все життя мріяла, все життя, любий, купиш їх, я буду на сьомому небі від щастя, рік нічого просити не буду. Тобто тут є два висновки. Перше, що чоботи потрібно купити, раз, і типу другий, що через 3 місяці буде ще щось. Отаке щось, Боже, яке там воно. Тобто щось інше. Тобто вилізе якась інша потреба. Так. Дякую. Життєвий, так. Так. Окей, і ще питання? Да, спасибо за доклад. А можете привести коротко какой-то пример удачного использования win-loss анализа вот все в SoftServe у вас в компании? Я в SoftServe компанії працюю нещодавно. Це раз. Друге, продукт, який ми власне впроваджуємо, він буде використовувати один з елементів, це буде win-loss. У моєму житті були успішні приклади. Там не тільки win-loss, тобто я там декілька методів запровадив і за 2.5 місяці підняли продажі в 3 рази. Тобто це такий дуже успішний кейс, бо я там застосував theory of constraints і win-loss аналіз. Чому я їх дуже люблю обидва? Win-loss аналіз і theory of constraints, тому що це дуже точкові. Що ви там змінюєте щось одне, малесеньке, а дуже крутезний ефект. Тобто, якщо правильно проведений win-loss, то ефект йде не на 1-2-3%, а ефект йде там на 20, 40, 100%, 150%. Якщо він дійсно грамотно проведений, і є buy-in в C-level, щоб його імплементувати потім. Всім дуже дякую.